ті зміни, які на сьогодні є проголосовані в першому читанні, вони передбачають поєднання децентралізації з особливим статусом окремих районів Донбасу. І на сьогодні ми бачимо, що в такому вигляді ці зміни точно не мають підтримки ні суспільства, ні парламенту. І нам потрібно знаходити рішення, яким чином розділити питання децентралізації з питаннями ситуації на Донбасі. Не можна робити проблематику децентралізації зручником ситуації на Донбасі. Має бути рішення, яке забезпечить дійсну децентралізацію в Україні. Разом з тим, питання статусу Донбасу на сьогодні на конституційному рівні не можуть бути вирішені ні в який спосіб, поки не буде забезпечено мир і перехідний період до нормального життя. Ну, а Народний фронт, як і раніше, підтримує цей особливий статус чи ні? Насправді мова йшла про те, що Народний фронт готовий рухатись шляхом виконання Мінських угод, але це не може бути шляхом одностороннього виконання Мінських угод. За цей час, коли відбулося останнє голосування, ми побачили, що ситуація виглядає таким чином, що Україні пропонується виконувати Мінські угоди, а інша сторона буде нас повчати і розказувати, як це правильно робити. Тому одностороннього виконання Мінських угод не буде. Або це буде виконання всіма сторонами, або така версія, яка, от, скажімо, треба всім розуміти, що кремлівського сценарію в Україні не буде. Це найважливіше.